Вітаю всіх телеглядачів Суспільного телебачення. Інформаційну картину дня продовжує проект «Тема дня». З настанням спеки багато людей прямують до водойм. І під час такого відпочинку потрібно обов'язково дотримуватись правил поведінки на воді, аби уникнути трагедії. Особлива увага щодо безпеки дітей. Рекомендації та поради, які допоможуть уникнути трагедії, ми почуємо сьогодні в ефірі. А гість нашої теми дня – Олександр Володимирович Кутовий, начальник прес-служби Головного управління ДНС ДСНН України у Вінницькій області. Мої вітання вам щирі, пане Олександре. Всім добрий вечір. Минулого року, 2017-го, на водоймах України загинуло 571 громадянин, із них 61 дитина. При цьому вдалося врятувати 443 людей, і в тому числі майже 100 дітей, а точніше 92 дітей. Сьогодні, вчора, в Томашполі загинув чоловік 64-го року народження, отже йому лише 54. Олександре, чому стаються такі трагедії? Ну, передусім, дійсно, жахлива статистика, тому що, на жаль, на водоймах щороку гине більше людей, ніж під час бойових дій на сході країни. Причиною є порушення громадянами елементарних правил безпеки життя. Тобто люди порушують правила під час відпочинку на водоймах. Конкретна ситуація з чоловіком в Томашполі? Там по цьому випадку конкретно зараз причина встановлюється, тому що зараз ще працює водолазна група над пошуком тіла цієї людини. На березі було виявлено тільки його одяг, взуття. І з цього зробили висновок, що він у воді? Звичайно, зараз направлено туди водолазну групу водолазних робіт, і фахівці працюють над пошуком тіла. Я попрошу наших режисерів дати коротеньку довідку про те, з якої ситуації є саме на Вінниччині, а ви прокоментуєте. На Вінниччині 2017 року на водоймах сталося 80 пригод, 73 людей загинуло. За офіційними даними Державної служби надзвичайних ситуацій, в 2018 році на воді загинуло 10 чоловік, з яких одна дитина. Врятовано 11 людей, в тому числі троє дітей. Лише за останній тиждень загинуло двоє дорослих і одна 11-річна дитина. Цифри на Вінниччині також є досить таки невтішними, хоча тішить те, що чимало людей врятовано. Але детальніше про ті випадки, про ті особливі випадки, які ви пам'ятаєте, які ви вже детально вивчили, чому все-таки люди втрачають життя, чуючи чимало інформації, знаючи, що вода – то небезпечно. І здебільшого це все-таки дорослі люди. Якими є причини? Ну, це дійсно людський фактор, тому що, звичайно, коли спекотна погода, всі спрямовують свій рух до водойм. Там прохолодніше, там затишніше, там можна відпочити. При цьому дорослі дозволяють собі вживати спиртні напої надмірно і після цього йдуть охолоджуватися. Порушуються такі правила елементарно, наприклад, людина їхала на велосипеді, розділася, пішла у воду. Організм перегрітий, стається різкий перепад температури тіла, зупиняється серце. По Іллінецькому району нещодавно був випадок, коли на водоймі купалися діти без нагляду дорослих. Дорослі навіть не знали, де знаходяться їхні діти. Один із цих хлопчиків, на жаль, потонув. 11-річний? Так. І зазвичай же йдуть ті в воду, хто вміє плавати або вважає, що вміє плавати. Ну, знову ж таки, є народна мудрість, яка каже, не знаючи броду, не лізь у воду, тому що вода – це підступна річ. Є різний рельєф дна в акваторії і річки, і ставка. І начебто людина там уже купалася кілька разів, але дно не вивчене. Недаремно всі пляжі, які знаходяться і в місті Вінниці, і в районних центрах, вони мають пройти так звану паспортизацію. Сертифікація, тобто, паспортизація, звичайно, що це означає? Перед тим, як отримати сертифікат, водолази нашої служби обстежують дно ретельно, очищують його від сторонніх предметів, скла, металу, інших дерев повалених. На цих пляжах мають чергувати медичний працівник, і так і є? Представник комунальної водолазної служби. Ну, знову ж таки, це для того, щоб отримати паспорт на цей пляж. В більшості випадків водолази комунальної водолазної служби, вони чергують до
7 години вечора, а якраз народ повертається із роботи, хоче відпочити в цей час, як правило. А як часто вдається допомагати ось саме цим працівникам медичним і водолазам, людям? Як часто саме вони рятують людей, надають першу допомогу? Ну, такої статистики немає на сертифікованих саме пляжах, тому що їх, в принципі, не так і багато. У Вінниці їх всього тільки 3, а загалом по області 9. Але були такі випадки, коли саме водолази, які чергували на пляжах міських, рятували людей. Це попередні роки було кілька таких випадків. Які саме пляжі сертифіковано? Які ви б рекомендували, як то кажуть, до використання, до вживання? Ну, сьогодні ми проводили рейд на пляжі на вулиці Гонти. Там дійсно чергував рятувальник. Людям роздали листівки, попередили їх, розповіли їм про статистику. Пояснили, чому ми знаходимося там, тому що це вимога, це актуальне дуже питання. Також сертифіковані у нас пляжі Хімік і Брігантіна. А що стосується області? Ви назвали цифру 9. Можливо, якісь в Гайсинському районі, в Теплицькому районі. Там дійсно наші фахівці, які перевіряли ці пляжі, вони підтвердили, що вони відповідають цим вимогам. Таке питання, яке стосується саме літа і особливо дітей, це літні табори відпочинку. І зазвичай вони облаштовані біля водоймищ, чи то ставки, чи то річка, чимало знаходиться саме на березі Південного Бугу. Які особливі вимоги і як проводиться контроль саме в місцях, де відпочивають діти, в літніх таборах? Перед початком сезону відпочинку наші фахівці побували в кожному з таких таборів, які заявили про намір працювати в цьому році. Дали свої рекомендації, вони всі визначені в приписах, що потрібно усунути, що потрібно зробити. Але суттєвих зауважень таких щодо місць якраз для купання, відпочинку немає. Єдине, що хотілося б звернутися до працівників цих таборів, щоб не залишали знову ж таки групи дітей під час купання наодинці. Тобто, в будь-якому разі діти мають бути обов'язково під наглядом дорослих, чи то батьків, чи то тих, хто їх супроводжує. Звичайно, місце їх купання має бути огороджене, тобто діти мають знати, що вони не мають права запливати далі. Як правило, діти, які не вміють купатися, їх або не рекомендують їм купатися, або наглядають, щоб вони не заходили далі в воду, ніж по пояс. Чи можете ви стверджувати, статистика чи це підтверджує, що частіше гинуть діти в сільській місцевості? Тому що якщо в місті ще, можливо, йдуть на відпочинок з батьками, то село якби провокує дитину, ставок поряд, батьки на роботі, в полі, на городі. І що ж тут збігати 5 хвилин і покупатися? Ви знаєте, діти залишені без нагляду, вони є так званою групою ризику і в місті, і в селі. Але дійсно статистика показує, є невелика перевага над кількістю дітей, які загинули у місті. Тобто в селі діти, батьки більше зайняті господарством і більше, скажімо так, довіряють дітям, їх друзям. А це треба контролювати також. Я пропоную переглянути сюжет. Ви згадували про те, що проводите регулярно рейди і про наші вінницькі пляжі. Наша знімальна група також побувала сьогодні, провела своєрідний рейд, зафільмувала. І ми зараз побачимо, що ж вони там дізнались, про що дізнались журналісти. Рятуючись від спекотної погоди, вінничани не переймаються станом водойм. І, незважаючи на заборону купання, все одно відвідують міські пляжі. Не відмовляють собі і у задоволенні поплавати, забуваючи про елементарні правила безпеки. Аби нагадати відпочивальникам про поведінку на воді, рятувальники провели для них роз'яснювальні роботи. Не дозволено запливати за буйки, стрибати з недозволених місць, також не вживати спиртні напої і не заходити в цей час в водні об'єкти. Також, якщо ви побачили десь людину, надати їй допомогу. Як вона надається, берете людину ззаді за плечі або за комір і, пливчи на спині, витягуєте її на сушу та надаєте першу медичну допомогу. Після цього ви ложите її на землю, якби на рівну землю, підкладаючи під коліна, чуть припідняти коліна,
Якщо немає щось там, якісь, чи покривало, чи якийсь одяг підставити, і надаєте першу медичну допомогу. Тобто два вдохи і 15 нажатій на грудну клітину. Я як служив в армії, нас навчали цього, то я трошки знаю, що до чого. А для людей це, так, да, корисно дуже. Прикрим є те, що до застережень рятувальників прислухаються не всі. Стаються ситуації, коли людина втрачає контроль під час плавання та потребує допомоги оточуючих. Відтак сьогодні у ролі потопельника Володимир. За легендою, йому стало зле після довготривалого перебування у воді. Не можна було так, ну, ти по-справжньому. Пошли! Для тих, хто не вміє, ну, плавати, то круги – це дуже, як би сказати, гарний засіб рятування, тому що без них дуже важко. А коли, наприклад, якщо буде судорога, то навіть і для мене буде дуже важко, ну, виплити, бо дуже болі сильні. Такі профілактичні заходи для працівників Державної служби надзвичайних ситуацій є плановими та проводяться регулярно на сертифікованих пляжах області та міста. Я нагадую нашим телеглядачам телефон прямого ефіру 55 29 92. Телефонуйте, приєднуйтесь до розмови, ставте запитання, отримаєте відповідь. І також кажу, що сурдопереклад теми дня здійснює Марина Никітіна. Ось ми побачили такий сюжет, і, ну, не знаю, чи скористалась би я порадами ось представника служби, але якби я мала ось таку довідку, то, напевно, я б її вивчила більш детальніше. Тому що все-таки рятувати людину на воді – це надзвичайно складно. Не завжди можна і визначити, що відбувається з людиною. Ми зазвичай бачимо у фільмах, коли шум, крики, йдіть на допомогу, я потопаю, але насправді це не так. Це відбувається зовсім інакше. Так, дійсно, це, на жаль, така оманлива ситуація, коли ми думаємо, що потопельник буде махати руками, підстрибувати з води, що кричати, буде видно за 50 метрів. Насправді, статистика свідчить, що люди тонуть тихо. Угу. Тобто, батьки мають слідкувати за своїми дітьми, як вони знаходяться на воді, що вони роблять. Першою ознакою того, що людина тоне, це є її систематичне занурення під воду. Тобто людина може хаотично хапати повітря ротом. При цьому, як правило, немає рухів ногами. Людина тільки руками намагається утримати себе на поверхні. І ці от якраз коливання того, що людина занурюється в воду, вони стають рідшими. Оце от такі головні ознаки того, що людина тоне. Про це все знають. Скляні очі, голова так закинута назад. Про ці речі знають рятувальники. Це перше, до чого вони чітко відстежують, да, ці моменти. Так. Робота служби в чому полягає? Ось листівки, як ви їх виготовляли, на що акцентували увагу і кому вони потрапляють до рук? Лише на пляжах чи і в інших місцях їх можна десь знайти? Слід зазначити, що девіз нашої служби дійсно має перше слово – це запобігти. Запобігти, врятувати і допомогти. Перше – це половина, я вважаю, справи, хоча і одна третина з цього девізу. Але від того, наскільки наші працівники наглядово-профілактичного блоку проводять свою якісну роботу, залежить, в принципі, і збереження життя людей. Статистика, аналіз от якраз їхньої роботи свідчить, що кількість загиблих на водних об'єктах систематично зменшується. Тільки цього року фахівці Державної служби надзвичайної ситуації під час подвірних обходів, тобто завітавши до осель громадян, там, де були ті чи інші надзвичайні події, вони роздали більше 30 тисяч листівок. Саме от таких, де в доступній формі… 30 тисяч листівок? Так, ось так. Прямо в руки? В руки і залишили людям для того, щоб вони розповіли дітям, в основному в сільській місцевості. В сільській місцевості. Саме в двори? Так. Люди дослухаються, тому що дійсно кількість зменшується. Але тривожною є та динаміка, що систематично, якраз з початком купального сезону,
Є такі от прикрі моменти. І у нас канікул. Дійсно, у нас щодня зараз, на жаль, гине людина. Ми впливаємо на цю ситуацію, інформуємо людей, роздаємо їм листівки, пам'ятки, проводимо виступи в таборах відпочинку, в навчальних закладах, в дошкільних навчальних закладах. Тобто максимально мобілізуємо в цей сезон профілактичну роботу. А на що б ви там акцентували або радили звернути увагу в цих листівках? Зрозуміло, що її потрібно вивчити детально, але що там є найважливіше? Який найважливіший меседж? Я поділив би її на три частини. Це те, що забороняється людині робити під час відпочинку на водних об'єктах. Друге – це що може, які небезпеки на неї можуть очікувати на водоймах. І третє – як допомогти потопаючому. Ну, якщо так поступово перейти від одного до іншого, що забороняється? Забороняється стрибати з плавзасобів в незнайомих місцях, особливо з причалів, з пірсів, складок, тому що, незважаючи на те, що там, можливо, це робили вже десятки разів до цього, там може просто опинитися гілка, і людина вдариться головою і отримає травму. Да. Забороняється використовувати як плавзасоби підручні засоби, надувні матраси, які не служать, це треба акцентувати увагу, вони не служать для того, щоб на них плавати. На них людина просто має полежати на воді, відпочити. Не можна використовувати шини, скати, пеньки від дерев, ну, будь-що, дошки, тому що це небезпечно. Бувають такі випадки, коли людина навіть використовує дитячі надувні круги, втрачається рівновага, і людина просто стає поплавком, тобто догори ногами, опиняється в воді. І були такі випадки, коли врятувати вже не вдалося. Під наглядом дорослих, начебто з засобами для того, щоб тіло трималося над водою, але діти гинуть. Що може чекати людину у воді? Це судома, звичайна судома. Слід пам'ятати, що не треба панікувати, треба змінити стиль плавання, лягти по можливості на спину, підтягнути пальці до ноги, тобто зробити нахил ступні до самої ноги. Якщо це не допомагає, тоді дідівський спосіб – це уколоти себе булавкою. Яку... Або вкусити, зрештою, якщо є хтось поряд. Ну, якщо є хтось поряд, то може навіть так допомогти. І намагатися, лежачи на спині, намагатися кликати на допомогу. Це така от небезпека. І що ще може бути, це, звичайно, здавалося б, у нас на території Вінницької області більше ставків. Всього більше 5000 водойм. Це і копанки, і річки, і ставки. І звичайно, що там дуже багато водоростей. Людина елементарно може заплутатися ногами в водоростях у лататі. Теж слід пам'ятати, що тут немає нічого страшного. Треба намагатися плавними рухами, ні в якому разі не різкими, тому що може утворитися петля із рослин. Плавними рухами випливати в той бік, звідки людина туди потрапила, в цю пастку. Ну і стосовно надання першої домедичної допомоги, вже колега говорив під час сюжету, що слід покласти людину, по-перше, як витягнути, це підплисти до неї. Це, напевно, найважливіше. Да, підплисти до неї, слід пам'ятати, що людина, яка не вміє плавати, вона буде використовувати вас як плавзасоб. Тобто може потягнути вас на дно. Тому підпливати слід тільки ззаду, вхопити, першочергово вхопити, якщо ви на воді зі заводях, якщо ні, то за волосся, як би це не виглядало, але йде мова про порятунок людини. Про життя? За шию і намагатися на спині буксирувати її до берега, тримаючи голову над рівнем води. Коли людину вже витягли на берег, треба звільнити її легені від сторонніх предметів, тобто слизу, водоростей, ґрунту. Це зробити легко, треба вмотати серветкою пальця і очистити ці шляхи. Потім потрібно видалити воду з легенів, людина перевертається на живіт, кладеться на коліно і похлопуванням по спині видаляється вода.
обов'язково голова має бути нижче коліна для того, щоб вся ця вода, яка потрапила в легені, вона вийшла. Після цього людина укладається на рівну поверхню, підкладається під ноги одяг або будь-які предмети для того, щоб коліна були зігнуті, і починається реанімація людини. Довелося в своєму житті бачити і позитивний результат, на жаль, і не негативний на Ялтинському пляжі свого часу. Тому на що треба звернути увагу, що реанімацію треба проводити до прибуття лікарів швидкої допомоги, не зупинятися ні на секунду, які б не були ознаки. Все одно вірити в те, що людину можна врятувати. Звичайно. Це, якщо дві людини, це дуже гарно, тому що можна паралельно проводити і вентиляцію легенів штучним диханням, і масаж серця. Доводилося врятувати когось в своєму житті? Ну, саме якраз ремонтними шляхами ні, але були моменти. Але витягувати, допомагати вилізти з води були, так? Ну і, напевно, потрібно діяти дуже холоднокровно, не втрачати віру. І навіть якщо ви детально, можливо, не знаєте, як це відбувається, рятуйте і звіть на допомогу тих, хто поруч. Звичайно, як от у випадку в Томашпільському районі, якби людина була з кимось, можливо, б її вдалося врятувати. Вона пішла купатися сама, і, на жаль, після неї залишились тільки речі на березі. Що ви порекомендували ще тим педагогам, які працюють з дітьми влітку, які несуть за них абсолютно повну відповідальність? Ну, слід зазначити, що співпраця із і міським департаментом освіти, і з обласним управлінням у нас триває давно, і це робота планова. Ми проводимо в школах тижні знань безпеки життя, дні цивільного захисту. Дітям під час позакласних годин і навіть дорослим під час батьківських зборів наголошується знову і знову, що дітей не можна відпускати одних. І це найважливіше. Я щиро дякую, Олександре, за ваші рекомендації, за розповіді, за таку активну увагу до цієї теми. Здавалося, кожен рік повторюємо одне і те ж, але маємо прикрі і трагічні випадки. Чи є повна гарантія, що ви скористаєтесь цими відомостями чи ні, ніхто не знає, але будьте обережні під час відпочинку на воді, суворо дотримуйтесь правил безпеки, ніколи не залишайте життя дітей одних, і, власне, це допоможе уникнути трагедії і непередбачуваних історій. І, можливо, ці історії і ці дані, які ви сьогодні почули, допоможуть урятувати комусь життя. Проект «Тема дня» про важливі речі, доступно та об'єктивно. Дякую нашому гостю. Дякую вам. І до зустрічі.